Доброго вечора. Час теми дня на Суспільному та в ефірі українського радіо «Радіо Полтава». У Полтаві запустили процес демонтажу та заміни вивісок, які псують вигляд міста та які встановлені незаконно. І ще на початку року підприємство, яке має повноваження стежити за тим, щоб вивіски відповідали вимогам, «Полтава-сервіс» оприлюднило фото, прошу їх показати, 65 таких об'єктів. Деякі з них ви зараз бачите в себе на екранах. Усього на сьогодні, за даними підприємства, близько 280 вивісок підлягають демонтажу. Скільки вже прибрали та як порозумітися контролюючим органам і підприємцям, які несуть збитки внаслідок цих процесів, та як закладу заявити про себе і не порушити закон. Маємо 26 хвилин, щоб розібратися в темі. У студії сьогодні Євген Декань, голова ради підприємців міста Полтави, та Вадим Ямщиков, депутат Полтавської міської ради, член комісії з питань містобудування, архітектури і розвитку міського господарства. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір. В програмі ми будемо активно користуватися терміном «вивіска», яке визначення дає закон, та які нормативно-правові акти регулюють це питання. Увага на екран. Вивіска чи табличка – елемент на будинку, будівлі або споруді з інформацією про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів і послуг, що належать такій особі, вид її діяльності, час роботи біля входу у таке приміщення, який не є рекламою. Із постанови Кабінету міністрів України про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами номер 2067. Розміщення вивісок регулюється Законом України про рекламу, постановою Кабміну про внесення змін до типових правил розміщення зовнішньої реклами та нормативно-правовими актами місцевого самоврядування. У Полтаві це порядок розміщення зовнішньої реклами та спеціальних конструкцій для розміщення зовнішньої реклами, правила благоустрою міста та настанова щодо проєктування та розміщення об'єктів дизайну міського середовища й елементів благоустрою у межах зон охорони пам'яток архітектури та містобудування. Вадим, процес демонтажу незаконних вивісок та їх заміни на такі, що відповідають діючим нормам, запустили у грудні 2017 року. Це за даними підприємства КП «Полтава-сервіс». Чому раніше цим не займалися? Ну, як ви зазначили, були відповідні правила. І одне з головних проблем неможливості демонтувати конструкцію, яка незаконне встановлення, це не прописання в цих правилах відповідно. І тільки наприкінці 2017 року було змінено програму благоустрою міста Полтава і покладено пряму відповідальність на інспекції з благоустрою на демонтаж цих конструкцій. І це один з елементів, який дозволив запустити процес демонтажу незаконних рекламних конструкцій. І один з елементів, який підштовхнув підприємців задуматися над тим, що ці правила повинні дотримуватися. Також на початковий етап почався розмова в засобах масової інформації, в соціальних мережах, почали приводити приклади, як повинно бути, як в інших містах. Почали проводити відповідні семінари на базі Інституту розвитку міста, де розповідали, що вивіски потрібно дотримуватись відповідних норм, які ви вже про них говорили. Це на місцевому рівні, це закон України про рекламу. І цей процес ми спільно запустили з Інституту розвитку міста, інспекції з благоустрою і «Полтава-сервіс», і з кінця 2017 року він пішов у дію. Чи ви виділили на це якісь кошти з міського бюджету? Один з етапів – це було створення програми демонтажу вивісок і тимчасових споруд. І на це кожен рік закладало 120 тисяч гривень. Але хочу зазначити… Кожного року це скільки років вже закладається під це гроші? Від використаних коштів, це перший рік заклали, від використаних коштів ми просто продовжуємо по потребі. Але я хочу зазначити, що кошти з бюджету, які використовуються на демонтаж, повертаються, тому що по нормах, які прописані в демонтажу, з людиною, яка незаконно встановлює конструкцію, з неї стягується або в судовому рішенні, або в неї є півроку, щоб вона викупила цю свою конструкцію і погасила використані гроші за демонтаж. Всі підприємства, які задіяні в демонтажу, вони комунальні і не задіяні ніякі підрядні організації. Ці всі гроші зберігаються в місті, в бюджеті міста, і вони повертаються в міський бюджет.
На що ще, крім демонтажу, закладені ці гроші? На що вони передбачені? Ну, вони гроші передбачені конкретно на демонтаж тих споруд, ну, і тих вивісок, які є незаконними. Визнання незаконності – це ціла процедура. Процедура не може підприємець або депутат, або чиновник прийти і сказати, мені ця вивіска не подобається. Є відповідні закони, настанови, норми, які вони регулюються. І перед тим, як подавати на демонтаж, він проходить відповідну процедуру. До речі, якою має бути вивіска, щоб вона не порушувала закон, ми запитали у начальника відділу зовнішньої реклами комунального підприємства «Полтава-сервіс» Віталія Солоного. Увага на екран. По-перше, згідно постанови Кабінету міністрів України за номером 2067 від 2003 року, вивіска не повинна перевищувати 3 квадратних метрів. Це по обмеженням площі. По-друге, є певні містобудівні та архітектурні норми, які теж вивіска має виконувати. Вона не повинна ламати пластику в фасаду, порушувати її, не повинна створювати загрози життю та безпеці життєдіяльності перехожих та відвідувачів тих закладів, над якими вона розташована. По-третє, це естетичні якісь вимоги, які, ну, кольори і так далі. Тобто вивіска повинна вписуватися в архітектурний ансамбль вулиці, міста і так далі. Чи пам'ятають про ці правила підприємці, коли встановлюють свої вивіски? І чим взагалі контролюється? Ну, на данный момент предприниматели не устанавливают вывески. Для этого есть рекламные фирмы, которые должны согласовывать и все это делать. Рекламные фирмы должны знать эти условия, потому что они на этом зарабатывают деньги и готовят всю документацию для всех предпринимателей города. Сам предприниматель не может, потому что у него нет ни лицензии, ни на что на это. Это раз. Второе, насколько я знаю, да, действительно собирались с рекламными фирмами, встречались, обсуждали все эти вопросы, но не знаю, пришли они к консенсусу или нет, тогда меня тогда не было. С предпринимателями на данный момент этот вопрос, ну, глобально никто не обговаривал. Почему? Потому что напросто у нас были разговоры, ну, действительно, не так легко собрать их предпринимателей все, потому что они все заняты бизнесом. Сколько их в Полтаве? Ну, предпринимателей знаете? Очень много в Полтаве, так точно вам не могу сказать, но на данный момент я понимаю, что очень много. Ну, у нас же каждый занят определенным бизнесом, может, и не связано именно с продажей чего-то в магазинах, а может быть, просто быть предпринимателем. Поэтому я считаю, что лучше всего надо было связаться с предпринимателем, собрать в актовой зале. Я как глава рады предпринимателей бы их пригласил, мы нашли бы, скажем так, способ, попросили бы, они пришли. Пришли все организации, которые в этом заинтересованы, и мы пришли к какому-то итогу, что все было законно и легче. Потому что на данный момент получается, ну, да, для города это надо. Все должно быть красиво, адекватно, одинаково. Не должны быть там какие-то там, яркие, броские, большие и все остальное. Но мы еще должны другое учитывать, что каждая вывеска, которая больше 3 квадратов, я правильно понимаю, за нее должны платить деньги, насколько я знаю, потом. Там выплачивается. Есть там суммы определенные. Если она больше придет, то можно платить деньги и делать ее больше. Поэтому, я понимаю, бюджет тоже от этого теряет. Поэтому, насколько я понял, нам надо просто-напросто всем собраться, предпринимателям, всем людям, которые интересованы, и принять решение, чтобы это все было в законной форме. Я не спорю, что сейчас, может, это законно все делается, но предприниматели до конца не в курсе, что и как должно быть. Вот за данными предприятия КП «Полтава-сервіс» 280 вывесок подлегают демонтажу. Чему назбиралось такое число, как думаете? Ну, потому что многие предприниматели, кроме всего остального, даже, я знаю, не получали бумагу о том, что. Потому что эти бумаги, которые про вывески, отсылаются почтой. Некоторые даже не ходят на почту, не получают, они знают. Поэтому действительно много в городе вывесок, я думаю, их, возможно, тысячи, которые не оформлены и все остальное. Конечно, их надо оформлять, конечно, все было законно. И предприниматели с этим тоже согласны. Но просто единственная просьба, надо им объяснить и рассказать. И немножко, если есть возможность, упростить получение документов на эти же самые вывески, потому что ни один предприниматель не жаловался, что это очень долгая история. Пока сдал, потом он идет до главного архитектора, потом пока возвращается. Это занимает месяц-полтора в реальности. А поскольку напросто сейчас очень много этих вывесок, они пошли, это действительно, может, ребята и молодцы, что они начали это делать, и немножко оно пошло, оно ожило. Но, по крайней мере, сейчас так много захотели люди оформлять, что оно сейчас стоит очень медленно идет и все остальное. Вы говорите месяц-півтора, а коммунальное предприятие запевняет, что тиждень-два максимум. И давайте послушаем сейчас прямо мова Виталия Солоного снова про дозволы, как отримати дозвіл на вивіску. Вивіска оформляется паспортом. На спеціальну інформаційну конструкцію готуються графічні матеріали. Балансоутримувач вивіски має подати до робочого органу на КП «Полтава-сервіс» ескіз, конструктивне рішення, це повністю креслення з конструктивними вузлами кріплення, з яких видно, що ця конструкція може бути безпечною. І
Крім того, має бути фото з місця розташування, на якому, наприклад, фотомакет. Якщо попередньо подаються документи, значить фотографуються фасади, на ньому вже розміщується в програмі та вивіска, яку хоче бачити замовник чи балансоутримувач. Крім того, подаються документи про самого балансоутримувача, і КП «Полтава сервіс» займається тим, що оформлює паспорт. Є інспектори, які відповідним чином можуть проконсультувати повністю стосовно об'єкта, стосовно будь-яких нюансів щодо оформлення цього паспорту. Вадим, вам слово. Да, дякую. По-перше, там обмеження 3, і більше розширяти не можна, і додатково до кошти вона не доплачується. Тобто, якщо підприємець користується більшою вивіскою, кошти в бюджет він не сплачує? Є закон, він просто сплачує за оформлення вивіски. Угу. Разова сплата в нього йде 1006 гривень. Він сплачує, це йде в міський бюджет, ці гроші, він оформлює при оформленні вивіски. Друге, займає цей час місяць, як ви сказали, це правильно. Місяць займає час оформлення вивіски, тому що пан Солоний сказав, за скільки займає оформлення Полтава сервіс по процедурі, тому що, і це нормально, що є процедури, тому що ми не можемо, що захочеш повісити, де захочеш. Є закони, ми повинні це дотримуватися. Держава від підприємців по-іншому працює, вона не така гибка. Вона виконує процедури, і чиновники, які є, вони отримують документи, і по мірі виконання своїх функцій вони їх виконують. Да, це займає місяць, через місяць отримують паспорт. Но ті ж саме підприємці, це люди, які прогнозують, і вони бачать свій бізнес. І при відкритті свого бізнесу людина наперед повинна знати, як і договір з любим комунальним підприємцем, вони наперед підписують, вони знають, що через місяць в мене відкриється, наприклад, тут кафе, і вони розробляють дизайн, вони заключають договір інспекції благоустрою, Полтавагаз, водоканал. Так же само повинна бути і вивіска. Ти завчасно подаєш свої матеріали, і тобі можуть коригувати, який вигляд вона матиме. Тому що найбільше конфлікту з підприємцем якраз то, що підприємець хоче собі вивіску, він хоче, щоб вона була найбільшою, він хоче, щоб вона була найвиднішою на вулиці. Тому він подає і оформлює заказ до виробників реклами. Виробник реклами хоче заробити найбільше грошей. Тому чим більше він робить цю конструкцію, чим більше він отримує заробітку цього. І виходить, що ці два і підприємець, і виробник реклами не враховують закони і місцеві нормативи. І вони вже більшість встановлює, подає, а потім вже встановлює цю вивіску, платить за це десь 30 тисяч гривень приблизно, а потім вже подають документи. І на факті подачі йому говорять, що його вивіска незаконна, тому що вона не додержує ці норми і правил. І людина-підприємець отримує агресивну агресію до чиновників, тому що він не розуміє, я потратив кучу грошей, а мені говорять, що ця конструкція, вона незаконна, мені потрібно її знати. Тому правильно це, коли оформляють вивіску завчасно і подають документи. Тоді не буде ні агресії, не буде і буде чітке розуміння, що ця вивіска законна. Я б хотіла трошки повернутися назад і все ж таки виявити, звідки ці неточності в ваших твердженнях. Ви говорите, що за вивіску більше, ніж норма, підприємець платить до бюджету міста, ви говорите, що не платить. Звідки дані? Я коли спілкувався з рекламщиками, я ж сам же не займаюся, мені рекламщики сказали, що є конструкція більше квадратури, що є оплата ежемесячна за цю конструкцію. Лично мне говорили рекламщики, те, которые в городе занимаются рекламной вывеской, вообще занимаются рекламным бизнесом. Это не составляет труда узнать, проконсультироваться. Может, я в чем-то не прав, может, Вадим. Ну, мы же не такие же буквоеды, мы конкретно не занимаемся рекламой. Это занимается непосредственно определенная организация, которая у нас есть в городе. Ось вот у Києві рішенням сесії міської ради від 20 квітня 2017 року підприємець може розмістити вивіску, ознайомившись перед тим з правилами та нормами, і протягом 10 днів після того вже подати на неї документи, це не буде вважатися нібито самовільним розміщенням вивіски. Чи можна в Полтаві спочатку розмістити вивіску, а потім уже подавати документи? Коментар від Віталія Солоного, прошу. Взагалі-то законом не передбачено, щоб спочатку розміщають, а потім
Це вже є порушення правил благоустрою, порушення порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Полтава. Спочатку необхідно оформити документи, тому що є всілякі нюанси. От і часто буває таке, що доведеться, наприклад, підприємцю переробляти цю вивіску. Десь якийсь монтаж-демонтаж, це його кошти. Тобто, щоб захистити свої капіталовкладення, перш за все, легше на папері зробити оці графічні матеріали і звернутися до нас за оформленням. І далі вже по процедурі це буде набагато швидше і економніше для самого підприємця, який хоче цю вивіску розмістити. Вадим, щодо порушень. Які порушення, окрім того, що вивіски встановлені без дозвільних документів, іще зустрічаються найчастіше в Полтаві? Якщо ми говоримо за вивіски конкретно, так, то найбільше порушення – це встановлення габаритних конструкцій на пам'ятках місцевого, національного значення, будинки, які представляють собою якусь історичну цінність, тому що один з елементів Полтави є концепція – це розвиток туристичної галузі. І один з проблем, яку ми хочемо вирішити уніфікацією цих і внормалення цих вивісок – це те, що, щоб до нашого міста приїжджали туристи. Туристи не приїдуть на вивіски, туристи приїдуть на обличчя нашого міста. В нашому обличчі є вулиці і будинки, які несуть якісь і цікаві історичні архітектурні там концепції. І тому, якщо турист приїде, він побачить банер, побачить вивіску і не побачить архітектурну ліпку, він не зрозуміє, наскільки є там цікаве наше місто. Тому ми повинні привести, якщо ми вже бачили, є напрацювання наше, ми там познімали вивіски і домовилися з місцевими підприємцями, які їх зробили правильними, оформили. Ми вже цей будинок по-іншому заграв. І перш за все, ми звертаємо увагу на його красу архітектурну. Відколи почався цей процес, скільки вивісок уже привели до ладу в Полтаві? Пройшло десь півроку. Ну, це такий процес, розумієте, привели в порядок десь 200 вивісок. Ну, це і штандери різні, тому що незаконне встановлення реклами, повішення банер. Це кожен підприємця, інспекція і Полтава-сервіс кожного дня цим займається. Саме великі такі вивіски ми більше зробили напрямок, це вулиця Соборності. Якщо ви можете пройтись, вже сьогодні побачить правильні і правильно зроблені вивіски. Ми підчищаємо історичний, в першу чергу, центр міста. Але в нас в місті саме більше... Почали з центру міста райони. Будуть мікрорайони? Прийдемо будуть і в райони, і потрібно переходити, ну, в першу чергу, центр. Угу. Це ж обличчя. Треба переходити і в район ринка. Зрозуміло, що це... Там, до речі, щоб ви розуміли, це найбільше пам'яток таких, які збереглися, ну, ми їх не бачимо за цими конструкціями. Євген, як сприйняли підприємці такі процеси в місті? І які збитки несуть? Більше зараз підприємці, звісно, до цього добре відносяться, тому що вони самі прекрасно розуміють, чим більше людей приїде в наш город, тим більше потратять гроші, це буде всім добре, не тільки підприємцям, але й бюджету міста, що з них заплатяться налоги і все остальное. Ну, на даний момент, я ж ще раз говорю, саме головне – це общення, я вважаю, між підприємцями і структурами, які це контролюють або дають дозвільну документацію. Тому добре було б на даний момент, щоб все-таки сісти з підприємцями поговорити, пригласити їх, щоб це не було так, що сьогодні одно, завтра другое, завтра третье. Потому что я знаю, неоднократно предприниматели что-то делали, как раньше было, допустим, им согласовывал тогда на данный момент главный архитектор, когда это было там 5 лет назад. Сейчас это немножко поменялось. Поэтому надо им объяснить, возможно, сделать какую-то бумагу, в которой будет расписано полностью, там буклетик, где будет расписано по шагово, щоб підприємець знав. І воно буде легше. При тому, що я думаю, що це там 2-3 рази зробити, і один другому підприємцю буде розказувати. Та от взагалі як хорошо. Я пішов, я знаю, як все це зробити. Мені все зробили на законних основаннях, і я тепер не хожу, не морочу всю голову. То, що говорить Вадим, абсолютно правильно. Да, маса підприємців просто цього не знають. Вони дійсно вішають вначале вивіску, відкривають рот, потім починають розуміти, ой, Боже, чому? Потому, Вадим, що їм ніхто чи будуть якісь кроки на зустріч підприємцям? Чи буде якась роз'яснювальна робота, буквально? Роз'яснювальна робота проводиться. Може, вона дійсно не на достатньому рівні, як говорить Євген, але
той же інститут розвитку міста, його працівники ходили, спілкувалися з підприємцями, виходили в місто, говорили з підприємцями, приносили їм роз'яснення на установу. Багато публікацій в засоби масової інформації вже після початку демонтажу. То ви вважаєте, що інформації достатньо було? Недостатньо, її повинно бути більше. Я згоден з Євгеном, що потрібно якісь загальні зібрання підприємців. Чи буде воно це ініціатор, загальне зібрання? Якщо Євген Декан, як голова ради підприємців, може зібрати підприємців, то ми зможемо з моєї сторони зібрати. Я думаю, ми з Вадимом договоримося, якщо ми задінімося до цілі, ми це зробимо. Головне – желання двох людей, остальні вже підключаться. Я вважаю так. Тому желання у нас є. У нас желання, щоб в місті був порядок, щоб були всі вивіски законні, щоб все було чистенько, акуратненько. Тому що зараз вивіски, а потім подивитися на здання, на якому раніше закривалися ці вивіски. Воно становиться ужасно. Тому, я вважаю, у нас повинна бути робота, я вважаю, обща. На даний момент у нас є в центрі определені здання, все одно, там, я знаю, кафе то же саме, там густо, допустим. Я знаю, що чоловік-предприниматель, який там діяв площадку, там зараз вивіску він там зробив, то немножко менше, я знаю. Він взяв за свої гроші, повністю привів здання в нормальний вид. Я вважаю, що треба підійти в центрі ко всім торговим точкам, які є. Возможно, ми з Вадимом як-то займемося, може, підключимо маса і предпринимателей, і определені служби. І щоб предприниматель не тільки займався вивіскою, допустим, то же саме площадка літня, щоб вона була акуратна, то же саме, допустим, брусчатку, щоб було все чисто, щоб здання було покрашено, щоб мусорка була рядом, щоб труби, які йдуть. Тому що у нас просто в дальнейшем би хотілося, щоб воно йшло все в групі, а не так, що, допустим, ну я так вважаю, щоб був якийсь порядок везде. Наскільки це проблематично фінансово демонтувати вивіску? Наскільки це збитково для підприємців? Звісно, збитково, тому що підприємець за свої гроші її ставить, а скільки потім... Скільки коштує мінімальна вивіска? Мінімальна вивіска стоїть по-разному. Я недавно навіть на свою определену торгову точку заказував вивіску, вроді би хотіли недорого, але 25-30 тисяч дійсно вона стоїть. Це тільки вивіска, ще підсипіть все остальное, тим більше если подключение света, и чтобы она хорошо освещалась, то будет стоить недешево. Поэтому любой предприниматель теряет, я думаю, десятки тысяч гривен, когда на ней ее снимают. Но я хочу зазначити, что те вывески, которые по нормам, вони дешевші, чим ті конструкції, які більше свішають підприємці. А як так виходить? А тому що сама конструкція меншого розміру, і вона, наприклад, одні букви. А конструкції, які більшість прийнято вішати підприємцям, вони з підкладкою, і вона на більше матеріал використовується. Щодо процедури демонтажу, ви сказали, що не всі підприємці отримують попередження. Так, тому що їх відправляють, наскільки я знаю, тому що я спілкувався з підприємцями, які в центрі знімали вивіски, їх відправляють по адресу, і вони іноді не доходять. Тим більше, більше зараз торгових точок, які знаходяться в центрі, вони орендовані кимось, і це навіть не полтавские фирмы, а регистрация может быть другая. И получается, приходит непонятно куда, пока доходит, пока люди разберутся, уже вывески приезжают снимать. Просто не... Конечно, хорошо, что приходили, допустим, и объясняли, и давали все это. Маємо небагато часу на завершення. Розкажіть процедуру попередження, процедуру демонтажу. Хто цим займається, як попереджають, скільки часу дається на роботу? Наскільки я знаю, то попереджають за вивіски. Я бачу інспекцію з благоустрою, яка ходить по місту і попереджує. Якраз найбільша проблема – це з місцевим підприємцем, а не мережею. Більшість мереж зараз, якщо ви звернете на увагу, вона приводить в порядок свої вивіски. Самостійно, без ваших попереджень? Ні, з попередженням, але вони реагують і приводять в порядок. Місцеві підприємці, вони потрібно в руки вручити це попередження, вони не хочуть в руки брати, агресивно налаштовані. Тому розуміння, знаєте, я знаю другу частину цієї історії, коли ми отримуємо дозвіл. Хочу на завершення сказати, що одне з важливих те, що публічний простір міста Полтава – це дуже важливий елемент, в якому кожного дня ми з вами живемо. І інформаційне забруднення, кількість вивісок, рекламних щитів, кіосків зараз зашкалює в нашому місті. Їх повинні приводити в порядок. І тому те, що процес, який ми розпочали, я думаю, вони дуже важливі, тому що місцеві жителі повинні відчувати себе комфортно в цьому середовищі і звільнити від себе від інформаційного забруднення. Я ще кілька запитань до вас. Якщо примусовий демонтаж виконано, чи стягуються підприємці за це гроші? І скільки? Якщо демонтована вивіска, то гроші, які потрачені, прораховані на вивіску, затрати, стягуються з підприємця на те, щоб він за свої кошти заплатив за демонтаж. Все. Які це суми, назвіть?
Ну, суму я не готовий зараз назвати. Чи згодні ви з тим, що підприємці повинні це оплачувати? Ну, якщо у чека була не оформлена вивіска, йому приходили раз, два, три, і він її не оформляв, звісно, треба її срізати, і пусть він оплачує її нову установку. Що просто-напросто він должен був прекрасно розуміти, що все треба робити по закону. На даний момент, хочу зазнати, подало півроку пройшло, подало 700 вже на нові вивіски, подало 700 паспортів. От за минулий рік скільки ж паспортів за рік оформлено? Ну, потому что то, что я говорю, видите, сейчас предприниматели, я же запустили этот процесс очень хорошо, и люди пошли. Тем более, вы же прекрасно понимаете, 700 вывесок, и чтобы люди успели сделать за полторы недели, ну, это, конечно, большое время, потому что уходит, потому что на каждую вывеску потратить надо время, и человек это реально занимается этим, этой работой. Зараз прошу режиссеров показать видео, яке зняли мои коллеги в центре міста. Це адреса Пушкіна, 28, вивіска звисає над тротуарною частиною. Мабуть, не дуже добре видно, але все ж таки. Як діяти в таких випадках? Як швидко потрібно, повинна фірма зреагувати? Наскільки мені відомо, то цей банк вже ліквідований, і я так розумію, там проблема знайти власника, там скрізь за все воно не працююче. Взагалі цим люди повинні або звернутися до свого депутата, або написати заяву в міську раду. Далі по процедуру воно піде і в Полтавасервіс, і управління містобудування архітектури, вони повинні через комісію винести припис на демонтаж, якщо не знайдуть людину, яка відповідальна, яке це приміщення, тому що вона може бути в оренді. Її повинні прийти письма, припис. Від моменту звернення до того часу, коли вивіску цю знімуть, демонтують, скільки часу пройде? Місяць, не менше, тому що це процедура. Ну, і це ще комісія повинна зібратися, поки тому що чоловік сам не може спіляти. Збирається определена комісія, яка виносить рішення. Це дуже дякую вам за розмову. Показують уже оператор, що час ефірний вичерпано. Вивіска в законі, як заявити про себе і не порушуючи діючі правила. Про це говорили сьогодні в ефірі Суспільного та Українського радіо, радіо Полтава. Це була тема дня. Гостями програми були Євген Дикань, голова ради підприємців міста Полтави, та Вадим Ямщиков, депутат Полтавської міської ради, член комісії з питань містобудування, архітектури і розвитку міського господарства. Працювала Олена Ляшенко. Гарних вам вихідних. До побачення.